No. Here was killed nearly 10 person, Russian soldiers, when they just running from counter-offensive of armed forces of Ukraine. Here's destroyed column, destroying vehicles, dead near dozens of Russian soldiers. Це була база російських окупантів. Ця частина, яку ви тут бачите, це вони привозили підбиту свою техніку. В тому числі літак, найновіший їхній літак Су-34. Тому що я так думаю, що чому вони його витягували, це були елементи, це їхня розробка, це були елементи якихось авіоніки, якихось там частин, які вони не хотіли, щоб досталися ворогу нам. Це я за останні півтора місяця, от я перший раз виїхав на вулицю. Я вчора покатався по місту, я просто коли хлопців побачив наших, це не передати словами, це було, ну, це дуже гарно. Файно, от так.